Гардероб Кейт Міддлтон відтворила у себе вдома жителька міста Ашберн у американському штаті Вірджинія. 31-річна Мелорі – давня шанувальниця королівської родини. Найбільше захоплюється вишуканим стилем герцогині Кембриджської. Робить схожу зачіску та макіяж. Коли Кейт з'являється в новому вбранні, Мелорі одразу шукає таке саме в інтернеті. У витратах себе обмежує, не купує речей дорожчих за $250. У колекції американки вже понад 200 королівських суконь і костюмів. Коли Кейт заручилася з принцем Вільямом, я була у захваті. Адже стати принцесою – мрія кожної дівчини. Відтоді я почала стежити за вбранням Кейт, підбирала, який одяг пасував би мені. Зараз колекціонувати такі речі – це моє хобі. Вони не з дешевих, копію зробити складно, але такий стиль мені надзвичайно подобається.